Майбутні чемпіони формуються саме на таких турнірах. У Дніпрі пройшла першість зі стрибків на батутах. Змагалися виключно вихованці другої спортивної школи. Саме цей заклад готує у Дніпрі чемпіонів, але всі вони проходять і такі локальні турніри. За словами наставника Олександра Винокурова, найбільша відповідальність покладена на наймолодших батутистів, адже це перші їхні змагання. А ось для старших груп це лише один із етапів підготовки до національних стартів. Четвертого марта ми виїжджаємо на всі українські соревнования по прыжкам на батуті, де участвуют и юноши, юниоры, и также взрослые. Загадывать не будем, но, в принципе, мы никогда не возвращаемся без медалей в соревнованиях.